Доопрацьований проєкт закону про державний бюджет надійшов на розгляд Верховної Ради. Попередньо кошторис погодили в уряді. Бюджет побудовано на курсі 29 гривень 10 копійок за долар США. Дефіцит складе 236 мільярдів гривень. І у попередній версії дефіцит був більшим, але його зменшили на вимогу Міжнародного валютного фонду. Схвалити документ депутати мають у другому читанні. Коли це станеться, невідомо. Найближча сесія запланована на початок грудня. Раніше в уряді повідомили, що МВФ таки погодився надати Україні транш після коригування показників у державному бюджеті.